Який кущ. Клас. Всім, кому інтересно, дивимося відео. Ух ти. Ой, йо-моє. Всім привіт. Наконець-то знову в лісі. Вже дуже давно не виїжджав нікуди в ліс, мабуть, вже з місяць. І можна вже насладитися зимніми грибами потроху. Да, зараз часто іній, заморозки. Але ми все одно вибралися по гриби в надії перед Новим годом щось назбирати. Я і герой батя. Невеличкі. Вони поки тривають. Так, хай росту. Давай зараз пройдемо отуди по прямій, там повинні бути вишенки. Хорошо. Ось на 300 пройдемо, якщо немає, розвертаємося, йдемо всі вишенки. О, все, говорухи мерзлі. Мерзлі говорушки. Говорушка. Це, мабуть, восковата. Восковата говорушка. Мускаріна в неї в 100 разів більше, ніж у мухоморові. Смертельно ядовитий гриб. Дуже пізній. На даний момент саме краща пора для того, щоб пособирати вишенки. По ночам дуже часто мінус 1, мінус 3 і навіть до мінус 5. На даний момент вишенка і фламуліна поганенько ростуть, але тим не менше вони ще в цей період зберігають свої властивості, тобто вони замерзають, розмерзаються, але не пропадають, поки є ці приморозки. Потім вже, коли піде відлига, попередні гриби відходять і починають рости свіжі. Застиглий зимній ліс. Вже середина грудня. Почти холодно. Є надія, що як і в прошлих годах хтось і нас собирає. У мене одіоння сьогодні таке підходяще конкретно для таких умов проходження. Як то кажуть, таке, що не жалко. Бо треба добряче по хащах походити. Прориватися. Пошука грибів. Фламуліна не легке діло. Нелегко її збирати, мабуть, саме важче. Так як підосиновики приблизно. Що там? Клас. І лопаті такі здорові. Йо-моє, так от їх повно. Да, вони, може, не першої свіжості, але це вже пакети грибів. Круто. Хороша находка. Ти що, буде грибати? А чому би і ні? Да? Да, чому не різати? Капець. Нормальна тема. Ну як ваші впечатлення? Перші зимні гриби, так? Да? Перші? Та в мене взагалі в цьому сезоні перші. Я взагалі не виходив. По гриби взагалі? Капець, взагалі не виїжджав? Ні, не було шкоди. Оце лапоть. Да, трошки старувати, мишки погризли. Але ще він пойде, так? Да? Да, це повезло, як і в тому году, так? Да? Ага. Просто такий лапоть. Ну що, так, позапрошлому году тут і вишенка була, і фламуліна. Це вже такий перший хороший признак. Старезні дерева лежать тут. Клас. На секундочку, ми зараз знаходимося у лісі, скажімо так, у просіках лісу, про які знає тільки наш очельник. Він тут з своєї молодості запросив мене сьогодні приїхати. Я тим, хто знає, в тому році теж з ним приїжджав у ці місця, ми тут теж ходили. Чесно, я сюди сам не їздю, якось поважаю те, що це його місця. І тим більше знаю, що тут ще люди є, пасуться по грибах. І на рибалку тут
тоже ходят. Местный леший показал, что тут росте ожина дика. Ожина здоровенный, здоровенный куст тягнется аж туди. Ну что, так и должно быть. В лесу маєш зустрічати разные ягоди, окрім грибів, корисних и не дуже. А кстати, я готовлю про некорисні, про ядовиті ягоди і планую десь так на новорічні праздники випустити ці відео. Зараз просто не думаю, що вони будуть актуальними. Зараз уже сезон закінчився, але тим не менше я підготовлю і десь в той період і випущу. Хай комусь може в сезоні пригодиться. Капець, це їх обвісало. Та ти що, клас. Оце вже... Да. Ну, ці трошки... Ні, це нормальні ще. Нормальні. Вони підв'яли, вони оце після морозів. Їх трохи влупило, але ж ти що... Оце воно. Да. Оце клас. Ось дивіться, як по дереву пішло, пішло. Примерші. А ну-ка я цю гронку зірву. О, бля. Отака. О. Да, ну, скажем, оця гронка може не першої свіжості, ну. Да, придавлені морозом, вони починають відходити. Але благо, що зараз морози стабільно по ночах. У день може бути трошки плюсова температура. І вони держать свою плотність. Так ти навіть і не замерзли толком. Угу. О, пакетик уже, що та є. Ну туди дертись не будемо. А туди є по що дертись? А, ні, там то чорні вже. То вже дійсно. Круто. Оце вже трошки грибалка у нас. Оце постійно або отсюди заходить, або там відсюди. На фазанчика, так? Фазану так чекаю. Хорошо в льоді. Гарні тут місця, тільки непролазні. Так, що позаростане тут. Іній там по кромки по черету. Ось все. Потайна фламулінка стоїть. Сховалася. Ну, одну штучку. Одну таку плотну. Тут корінь вже ствол упав повністю, прогнив. А корінь ще є, вони з корня й харчуються. Мерзла-мерзла. Така як надо. Так. Тут усі дерева почти повалило. Не знаю, що таке. Ну, видно, стволи погорівші. Так, о. А тут? А тут а є. Вже більш-менш. Хорошо. Мерзлі-мерзлі. Наскільки мерзлі гриби. Що, без ножа, мабуть, не обійдусь. Нічого собі. Попримерзали як. О, які гарні. Мерзляки. Чудово розумію, що на камеру все тріщить. І трохи неприємно, ну. У нас виходу небагато. Під очеретники. Просто де і ствола немає. Де. Під очеретники, які клас. Здоровенні. Так що треба уважно дивитися очерет. Так і ходимо по цим дрючкам. Знизу вверх. І наоборот. Щось є там?
Нема? Ну, біля цього ствола я завжди знаходив. Але в цьому году їх дуже мало. Хоча, якщо по очерету пробігтися, щось понаходимо. Єсть тут. Да. Да, я не знаю чого, вони тут дуже гігантські. Фламуліни. Ох і здорові. Де серія? Літо. Чим вище широка. Угу. Ось так, поодинокі, а ну, воно квіти є. Я буду подавати тут в очереті їх повно. А які красиві є ось. Ой, Боже, які просто шедевральні. Ага. Воно старенькі, може, трохи. Ну, їх тут повно таких стареньких. Голими руками не візьмеш, так? Да, адреналін єсть і охота єсть на такі грибочки. Тільки треба трохи очерету перебирати. Очерет попримерзав до грибів. Прямо азарт появився. Зимою грибочки, ти що? Да, ну тут ось все. Ох, і здоровий. Йо-моє, дивись. А тут пропали. Пропали, да, здорова така грибниця. Отут є ще можна вибрати трошки по краю, ті, що молодші. А це у нас ТСЖ. Ага. Тутовий кирчано-жовтий. Дохлий, дохлий. О, під ногами є, клас. О, там хороша сімейка, хороша сім'я стоїть. Да, що інтересно, тут вони просто гігантські. Я ніде більш не зустрічаю таких здоровенних фламулін. Ні, то що тут почва напитана. Думаю. А ну-ка я вкину. Раз. Це свіжайші. І вокруг дерева ще багато є де позбирати. Оце воно. Оце кайф. Ну я сумку подержу. Сумка вішанок, вже сумка фламуліни є. Да, условия для того, щоб зривати грибів, скажімо так, дуже польові, кустарні. А по факту вони ще дуже тяжелі. Отак збирати гриби, ходить по очеретам. Але тим не менше вони є, ще які є. З другої сторони, просто ходить по лісосмугам збирати гриби теж нелегко. Бо вони ростуть здебільшого там, де багато гілок нападало. Важкопрохідні місця. Зарослі, да, чагарники. Вони можуть рости просто на пеньках, на видних місцях, у парках. Але ж, ну, у парках не бажано їх збирати. Так. Знову верба така покошена. І знову є грибочки. Отако. Одна сімейка і друга. Лопухова сімейка. Найшов я тут. Ну що, Іванович, вперед. Та ти що? Де вони такі здоровенні беруться? Ось проти моєї руки тут 4 гриба. Громадіни. Фламулініще. Люди вмудряються якось все по перших морозах, по таких серйозних. Білі ще збирають. Ні, ну, я бачив, на охоті збирають. Кожному своє. Він уже підсохший. Да. Кожному своє, я не знаю. Мене оце як вже морози вдарять, мені вже
Я до того часу вже так назбираюся грибів, що мені вже ліс не хочеться їхати. По холоду лазить, найдеш, не найдеш. Та я взагалі не люблю за білим бігом. Оце та сама верба з вішенками. Ого! Тут дійсно за неї ніхто не знає. Ну, 2-3 тижні назад, щоб приїхали, оце б, звісно, подгон би був. Хороші лопухи. Ну, знизу щось вони вже треба перебирати. Вже всі дерева за ці... За цей год більшість дерев тут просто попадали. Ось аж перехреснулося все. Навхрест упало два дерева. Да, туди, щоб ще прорватися, там завжди була памуліна. Отам на тих дальніх двох. Ой, ну, там таке страшне. Страшне? О, трошки помолодші, да? А ну-ка. Красота, Іванович, красота. Я вам так скажу. Такий вид грибалки, ось походи по фламоліни, по черетам, зимою, це для самих витривалих грибників, для самих, скажімо так, видержаних. Бо буквально півчаса так полазиш, вже їсти хочеться, а ще півчаса вже хочеться просто поспати. Так що не кожному це по силу. Я не вихваляюся своєю силою, я просто вже зараз доходжу, мені вже ще трошки і вже на дивані полежить. Просто капець. Ура! Ми наконец-то знайшли чорну вішанку. І багато. Самої свідомої, самої класної вішанки. Ще дуже багато. Ура! Офігенного качества. Хто іщет, той завжди знайде. Правильно? І ми знайшли його. Ага. Ну там можна обійти. А це просто неожиданно. Неожиданно, диви. Оце екземплярище. Да. Да, ну я зараз оцю зірву, що ближче до мене. Камінь. Просто камінь. Клас. Оце клас, оце воно. А то лукушара. Тільки уросло у ветку. Уросло в ветку. Ага. Клас. Оце класно, ти що. І оця ветка. Поменше, але не видно, що це класний, качественний гриб. Наче тільки справа. Да. Та прилавки віддихають. На пирсі вирощення, тут у природі. І ще. І ще глива. Я і леший, я і отшельник лісовий. Йдемо по слідам вішанок і фламуліни. Йдемо в заростях таких. Тут і там кругом вони є. Так. Вешенка, вешенка. Вот тако. Мерзляцюра. Іду, іду. Я тут по мілочовці пасуся. А в Івановича там, мабуть. Я йду. Я бачу вже здаліка, що оця стара. Ця стара верба просто обросла тими вішенками устричними. Що, треба йти по мішок?
Загляньте. Ух ти! Ой, йо-моё! А тепер отсюди зайди. Клондайк, клондайк грибів. Це не передать. А я хожу цю мілочовку собираю, по стволам лазю. Чуєш, капець. Я її рвати не буду. Я приїду лучше післязавтра, та обірву, бо я кажу, ну нема куди, реально нема куди. Красота, да, тут уже це свіжак. Це просто бімба. Фух. Круто. Ну що, пішли назад. Да, це вже. А ззаді ото що воно? Ото. Ну, дуже на них похоже. Таке наче як отслоїлося. Похоже на них. Ну, ні, то як. Лучше не збирати. Да, то якісь веселі гриби. Веселушки. Я собі теж візьму китицю невеличку додому. На гриби я не голодний. Скажемо так. А тут оцю всю китицю ми просто оставимо. Може комусь так повезе. Мені що? Мені повезло в першу чергу для кадра назбирати таких вішанок. Це. О, пахне клас. Це круто. Це круто. Спасибо Івановичу. Повів, показав класні місця. Чітко сходили. Кайф. У мене у листопаді було декілька виходів по гриби. Я планував пособирати памоліну і вішенку в різних місцях. Багато де об'їздив, багато де передивився, але практично ніде нічого не було. Я ці відео і не випускав. Сезон закрив інтересно, назбирав багато рядовок тополєвих. Таке, в принципі, закриття основного сезону грибів. І зробив відкриття, але, скажімо так, то були далекі грибні місця. У нас же по місцю об'їздив кругом. І тільки тут, разом з Івановичем, ми нарешті знайшли, де є класні грибні місця. Жалко, сюди погано добиратися. Тут погано ходити, а треба ще додому доїхати. Але гриби сьогодні назбирали у ящику. Воно дві торби. У нас просто більше немає торб, щоб збирати ці гриби. Хай вони остаються, може комусь повезе їх теж назбирати. Спасибо лісу, спасибо природі за чудову можливість нас сьогодні погрибалити. І спасибо Івановичу, що повіз, показав свої грибні місця. Повний ящик грибів. Так, ручку положу свою. І в сумки ще. Я думаю, цього більш чим достатньо, щоб вважалося, що в нас і хороша грибалка, і щоб ми не були хапугами. Ми, звісно, хапуги ще ті, але якщо вже дійсно немає куди складати, то хай воно собі росте. О, це красав. Це просто, просто. Це просто красота. Ну що, перекусимо? Да, я запечатлюся. Ага. Всім до зустрічі. Збирайте гриби. Збирайте багато грибів. Тільки їсти в них. Всім пока.